Praticante Papandopoulo! Я тут Гриша. О, Папандополо! А чого ти не так вийняєш? А що Шурка костюмерка дала, то й надів. І як видать, був Папандополо, а став МС Папандос. МС Папандос, ну ти того, представь мене, нехай послух. Не можна. Да. Пан Адаман, Грисян, психологічний, со второго Таврического. Ух, слушай, Гриш, и что тебе так укреплен, блин? Чули, у меня для вас три новости. Одна, власть меняется. Друга, и я женюсь. Но я же не настолько тебя же и влюбленный, пан Атаман Сидич. Папа! При всей публике такие же спекуляции. Ща, разойдемся красиво. А давай, прыгай. Все погибло, но все свадьба. Значит, будут грабить. Владуля! Эйнсвей! Стий! Вінно! Можна грабить і закурить. Який Яшка? Не який-небудь, а Яшка-терорист, по призванню хореографіст. Інтересуєтесь? Так. Да. Розворот направо. Сюрле, куде п'є Батман, дендюже, темпі п'є. Через пасе, падете з 10-ї позиції до танцю, готуйсь. Бац-бац. І мимо. Не попав у позицію. Не вірю, докажи. Приготовьтесь, пан месье, я урок вам преподнесе. Надо небу поднять глаза и запрыгать, ну как чувак. Краска такая, не река, но зато матнее. Да, пока, раньше так, потом вот так, да, я влезать на страх. Я двигаюсь з села Природничого. З якого-якого? Природничого? Єскестинно! Через Кізматівку на Краузер. Куди-куди? На Худпет. Немає твого Худпету. Місце з того його перетворили в кумис. Що? Факультет культури і мистецтва. В абревіатурі. Ще досі, як звідти вітер віє, димом тхне. Що ж я тепер? Знаєш що? Залишайся у нас. Важко мені тут одному з бабами. Начальником. Головним спеціалістом. По рукам. Піш. Якщо не А що то за дівчина, що не співає? Та вдоватися, Єрка Сердючка. Це вона і Зайка, чи це мужі? Віка, мій, косить. Це що за статуй? Ти не допомагає. Що ти молчиш, як риба бля? Хто такий? Я діджей Назар Лабала. Іду в кумисовку спецфакультет. Останній. Послухай ти, останній.
Ти ж арештований. Ти що збудив? О, це твоя фізармонія? А я. А навіть клавіші вмієш? Умію. А ну і зобрази щось-небудь. Yeah!
обстановку на факультеті? Ранених нет, больних нет, онкоосмотры, фурография пройдены, бараны... Баранов с каждым днем все меньше. Слушай, декан, еще я тебе такой сразу стал любить. Ша, разойдется красиво. Танцуй, кумысинка, власть еще не меняется.